ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». Червень – це пік активності кліщів. Щодня до обласного лабораторного центру через укуси звертаються майже півсотні осіб. Про це повідомив лікар-інфекціоніст Богдан Козяр. Чи побільшало випадків нападів кліщів в області і скільки з них закінчуються лікарняним ліжком, говоримо сьогодні. Гостем студії є Володимир Паничев, лікар-епідеміолог, заступник директора обласного лабораторного центру. Доброго вечора. Доброго вечора. Почнемо, скільки ж укусів кліщів зафіксували у вашому центрі станом на сьогодні? Якщо говорити про офіційну статистику, це 344 напади або укуси кліщами, але я з повною відповідальністю говорю про те, що ця статистика не повна, хоча б з тої причини, що вона не є обов'язковою і не ведена до державної статистики. Це з початку року, правильно? Так, це з початку року. Натомість ми знятих з тіла кліщів тільки в нашому лабораторному центрі вже дослідили 1100. Тобто кількість людей, які звернулися до нас власне з проблемою після нападу кліща, втричі більше, ніж офіційно зареєстровано за зверненнями десь до медичних закладів. 13% кліщів, досліджених в поточному році, виявилися інфікованими, а точніше зараженими бореліями. Якщо аналізувати з статистикою минулого року, про що ви можете сказати? Статистику, звичайно, краще аналізувати, наприклад, діз захворюваності. Так от, якщо говорити про захворюваність, то в поточному році ми вже зареєстрували 21 випадок хвороби Лайма. За такий же період в минулому році зареєстрували 22 випадки. Перерахунок на 100 тисяч, в зв'язку з тим, що чисельність населення дещо знизилася, фактично говорить про один і той самий рівень захворюваності. В минулому році у нас показник захворюваності складав більше 20 на 100 тисяч населення, а в абсолютних числах це було 209 випадків хвороби Лайма. Такі показники і минулого року, і поточного року в 1,8, в 1,9 інколи вдвічі перевищують загальнодержавні показники. Наша захворюваність Тернопільської області вище, аніж в прилеглих всіх сусідніх областях. З чим це пов'язано? Враховуючи те, що великої різниці в кліматогеографічних особливостях сусідніх областей немає, і важко допустити, що якась, скажімо, лінія умовна на території, яка відділяє одну область від іншої, серйозно може впливати на рівні захворюваності, я з усією відповідальністю заявляю, що це залежить від кращої діагностики бореліозів на загал Тернопільській області. Чому, можу пояснити, в нашій області при нашому національному медичному університеті функціонує центр з вивчення бореліозів, керує ним Михайло Антонович Андрейчин, академік Академії медичних наук. Дуже серйозно, багатьох напрямках в нашій області займаються бореліозами, починаючи з ентомології, епідеміології, інфектології і вивченням тих можливих, неможливих, а реальних наслідків від інфікування бореліями в іншій терапевтичній патології, там, де є хвороби серця, опорно-рухового апарату, центральної нервової системи і тому подібне. Тобто в нас проблема бореліозів в області вивчається комплексно. На початку червня в лабораторному центрі зазначали про так званий антирекорд укусів нападів кліща. Як змінилися дані станом на кінець, на третій тиждень червня? Кількість нападів дещо зменшилася. Я хотів би пояснити, цю річ. Є сезонність. Справа в тому, що після періоду зимового анабіозу або зимової сплячки, хоч кажуть, що не всі кліщі впадають в анабіоз, вони виходять з зими голодними, а бажання продовжувати рід і необхідність розвитку популяції
ну, якби спонукають їх шукати прокормлювачів, і голодні кліщі шукають собі жертв. Потім розвиток взагалі популяції кліщів, він циклічний, і другий період почнеться десь всередині чи на початках вересня, коли вже нове покоління кліщів знов буде включатися в цей річний цикл розвитку. Чи можете сказати, в якій частині міста або на якій території найчастіше виявляють кліщі? Ну, наші дані за останні роки свідчать про те, що всі території міста і всі, до речі, території області є в зоні ризику. І якщо ми раніше вважали, що та ж хвороба Лайма – це більше проблема лісівників чи людей сільської місцевості, то зараз напади кліщів можуть відбуватися і на прибудинкових територіях, і в наших парках, в будь-яких зелених зонах, на дачах, і просто при роботі в полі і тому подібне. З чим це пов'язано? Кліщі є всюди, де є їхні прокормлювачі. А прокормлювачами є, в першу чергу, дрібні гризуни, мишовидні. І включаючи всіх савців, включаючи птахів, включаючи земноводних, тобто там, де кліщі можуть знайти собі прокормлювача, щоб напитися крові, і ці є прокормлювачі, всюди є кліщі. Тарас Дячун – заступник директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя» розповів, коли і де проводилися роботи для зменшення популяції кліщів шляхом оприскування дезінфекційними засобами. Дивимось. Ми заключили договір з комунальним підприємством обласної ради «Профдезінфекція», ну, як і попередні роки. Був складений графік. Минулого місяця були проведені роботи в травні, роботи по парках інших, зокрема відродження, старий парк, парк здоров'я, були проведені на початку червня. Ну, переносились роботи через погодні умови. Обробку, акарицидні заходи вони проводили зранку, ну, тобто, щоб було менше людей, ми там попередньо попереджали про ці речі. Я спілкувався з представниками, ну, десь більше вникнути в тему, щоб розуміти ці речі. Значить, взагалі, от процедура передбачає, що окрім оброблення, потім йде ще контрольний замір по цих кліщах, тобто вони в місцях потенційного скупчення проводять відповідним там таким умовним прапором і десь роблять заміри тих самих кліщів. Більше того, протягом літнього періоду в них також передбачені заходи контролю і, можливо, ще додаткові заходи акарицидні. Тобто вони ці рішення приймають на основі оперативної ситуації, знову ж таки, ситуації, тобто звернень від громадян, окрім того, погодних умов. Ну, в них є процедура і вони по ній працюють. Ситуація, ну, скажімо так, не по парках міста Тернополя, вона десь співмірна з попередніми роками. Ну, вони проводили роботи в місцях потенційного скупчення людей, тобто атракціонні зони, пішохідні доріжки, тобто там більша увага приділялася цим акарицидним заходам. В яку погоду і в котрі години доби кліщі є найактивнішими? Ну, як правило, пік активності кліщів – це 10-12 година. Ранку, так? Ранку в спеку активність кліщів знижується. І потім в другій половині дня при зниженні температури і підвищенні вологості знов активність кліщів підвищується. Хоч, в принципі, кліщі активні круглодобово. Ми говоримо тільки про якісь там піки активності. Звичайно, вони реагують на погоду, вони не дуже люблять вологу погоду, як і не дуже люблять суху погоду, вони не люблять високих температур, так як і не дуже люблять низькі температури, а взагалі от в цьому році перший напад кліща ми зафіксували 25 лютого.
Як тільки температура стає трішки вище нуля, як тільки з'являються прогалини в снігу, кліщі відразу починають цей період активності. В минулому році перший напад кліща був зафіксований 11 лютого. Тобто, фактично, там невеликий період зимовий, коли дійсно холодно, активність кліщів падає, а так вони доволі активні протягом довшого періоду року. Чим небезпечні кліщі? Дуже цікаве питання. Кліщі небезпечні тим, що вони є переносниками багатьох інфекційних хвороб, і не тільки хвороби Лайма, і не тільки бореліозів. Вони є переносниками вірусних захворювань, наприклад, відомий всім вірусний кліщовий енцефаліт. До речі, ендемічною зоною рахується Волинь. Зовсім недалеко від нас. Чи у нас були зафіксовані випадки цього захворювання? У нас не були зафіксовані, але не можна виключати того, що в популяціях кліщів можна зустріти цей вірус. Вони є переносниками дуже багатьох борелій, починаючи з комплексу борелія бордорферіс інсулято, борелія міамотої. Це зовсім інший вид бореліозів. Вони є переносниками анаплазмозів, ерехіозів, бебезіозів, можливо, навіть тулеремії, лихоманки ку і багатьох ще інших захворювань. І проблема в тому, що дуже часто кліщі поєднують в собі наявність декількох патогенів. Це так звана коінфекція у кліщів. І чому небезпечні напади кліщів? Тому що вони можуть передавати людині відразу декілька патогенів. Всі ці інфекції об'єднуються в дуже велику групу так званих кліщових інфекційних захворювань. Всі ці захворювання відносяться до зоонозних, тобто це хвороби тварин. Люди попадають в це коло випадково. Люди в таких випадках не є заразними, тобто людину хвору на бореліоз, на хворобу Лайма не варто боятися. Вона не є заразною для свого оточення. Кліщі складають певну таку паразитарну систему із своїми прокормлювачами. І це так звана тричленна паразитарна система, тобто збудник, кліщ і прокормлювач, ну, якісь савці, скажімо, теплокровні. І кліщі передають ці патогени тим господарям, на яких вони п'ють кров. От ви вже назвали кілька захворювань. Так. Розкажіть, які з них є найнебезпечнішими для жителів нашої області і які симптоми можна спостерігати? Ну, вони є всі небезпечними. Взагалі, ці захворювання, особливо бореліози, ну, по-перше, я сказав, що вони є природньо осередковими. Що це означає? Це означає, що формуються такі природні осередки в певних біотопах, де всі збудники циркулюють. Природній осередок включає в себе патогена, переносника, включає прокормлювача. І ця інфекція може існувати на певній території за сприятливих умов протягом десятиліть, століть і тому подібне. І коли в таке природнє вогнище попадає людина, вона може там заразитися від кліщів. Ці хвороби, вони відносяться до гострих, але з властивістю хронізації процесу. Це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що люди можуть часом не придавати значення тому, що у них є ці проблеми. Подумати, що це якийсь грипозний стан, перенести його на ногах і тому подібне. І цей гострий період може минутися. Але через певний період у людини може з'явитися проблема з серцево-судинною системою, з опорно-руховим апаратом, з
нервовою системою, навіть описано ураження очей. От в цьому проявляється небезпека хронізації процесу. Ці захворювання небезпечні тим, що навіть в гострій стадії вони можуть протікати дуже важко. Як правило, це може бути грипоподібний стан. Дуже часто в одній третині випадків наявний такий симптом, як кільцева мігруюча еритема, це в місці нападу кліща утворюється таке почервоніння у вигляді кільця чи півмісяця, яке може мігрувати, може розширюватися. І, як правило, люди реагують на ось таку еритему з розумінням того, що це може бути після нападу кліща. Якщо еритеми такої немає, дуже часто люди забувають про те, що ця проблема, цей їхній гострий стан може бути пов'язаний саме із нападом кліща. Це я зараз говорив про перші прояви хвороби Лайма чи бореліозів на загал, але ще є і проблеми ті, про які я говорив, що ерліхії, якщо вони передаються від кліща, можуть викликати моноцитарний ерліхіоз. Якщо кліщ був уражений анаплазмою, емоцитофілом може бути гранулоцитарний анаплазмоз. Може бути дуже багато слів, які невідомі нашим. Ну, ціла низка захворювань може передаватися від кліщів. І проблема в тому, що кліщ, який заражений декількома патогенами, може передати їх людині, і у людини теж може розвинутися коморбідний стан. Тобто людина одночасно буде переносити два, а то і більше. Якщо людина самостійно позбулася кліща, їй все одно потрібно звертатися в медичний заклад? Я би рекомендував це робити, тому що стандарти надання медичної допомоги, наприклад, за кордоном, за любих обставин передбачають превентивне профілактичне лікування. А в нас теж воно застосовується, різні схеми, різні препарати, але суть в тому, що щоб запобігти можливому розвитку хвороби, треба профілактично приймати антибіотики. Як вберегтися від укусів, від нападів кліщів? Ну, по-перше, треба знати те, де вони бувають. Давайте нагадаємо. Я вже говорив, що вони можуть бути всюди, де присутні прокормлювачі. Вони можуть бути присутні в будь-яких зелених зонах, починаючи з прибудинкової території. У вас був репортаж про парки. Ми досліджували протягом 2 років ураженість парків кліщами, заселені, сірніше, парків кліщами і їхню зараженість патогенами. Самий безпечний у нас парк Шевченка. Чому саме цей парк є найбезпечнішим? Тому що, просто висновок на поверхні, ступінь безпеки залежить від рівня комунального устрою. Якщо ви порівняєте парк Шевченка і порівняєте так званий лісопарк Кутківці, як кажуть, різниця очевидна. Не на користь парку Кутківці, лісопарк Кутківці, на жаль, належить до найбільш уражених територій в межах міста. Як вберегтися? От треба знати, що небезпека може чатувати в зелених зонах. Тому, якщо там діти гуляли, повертаються додому, бажано все-таки їх оглянути. Якщо планується виїзд там на пікнік, на природу, має бути відповідне взуття, відповідний одяг. Взуття і одяг такі мають бути, щоб вони запобігали можливості проникнення кліща на шкіру. Кліщ все-таки атакує людину знизу, з рівня трави. Він нападає на людину, скажімо, чіпляється за одяг, потім шукає можливості попасти на тіло. От, власне, на яких частинах тіла можна найчастіше знайти кліща, які потрібно ретельніше оглядати? Там, де шкіра м'якша і легша. Це ділянки під колінами, ділянки області паху, ділянки шиї і можуть бути навіть ділянки волосистих покривів на голові. Як діяти, якщо знайшли в себе кліща?
Ну, як правило, говорять, що не треба займатися самолікуванням, треба звернутися за допомогою до травмпункту. Якщо у вас є така можливість, звертайтеся. Але якщо це десь в поході, десь дуже далеко від дому, десь в Карпатах, в Дністровському каньйоні, кліща треба видалити. Взагалі-то є спеціальні пристрої, але ж звичайно, що більшість людей цього не буде мати цих пристроїв. Треба попросити ту людину, яка має трішки нігтики, з тим, щоб легенько захопити кліща, яку можна глибше, натиснувши шкіру, перед цим трішечки розтягнувши шкіру, іншими пальцями трішки втопити нігтики, затиснути головку кліща і з легеньким прокручуванням потягнути на себе. Ні в якому разі там не дергати сильно. А от ниткою чи можливо позбавити? Ну, як правило, не дуже ефективний спосіб. Не дуже ефективний спосіб. Я, ну, може, це буде звучати негарно, але я мав досвід перебування дуже далеко в горах, і коли, на жаль, не вдалося захиститися від нападу кліщів, але при огляді я на власному тілі виявляв кліщів, це було двічі, то мені друзі видаляли саме таким от способом. І це треба чітко розуміти, що завжди в людей будуть ситуації, коли вони не зможуть скористатися допомогою медичного працівника, не зможуть куди звернутися, а їхати, скажімо, і гаяти час на те, щоб втратити 5-6 годин і добратися до медпункту, я не рекомендую. Чому? Тому що, ну, в літературі є різні думки, але рахується, що перебування кліща на тілі перші 2 години після можливого нападу є безпечним. І допоки він ще не розпочав кровосання і не насався до певного стану, все-таки він не встигає інфікувати людину. Тому видалити кліща з тіла – це якнайскорше, це найбажаніше. Я підготувала кілька поширених міфів, а ви їх або підтвердіть, або спростуйте. Перше, найстрашніший наслідок укусу – це є енцефаліт. Ну, якщо кліщ був інфікований вірусом кліщового вірусного енцефаліту, то дійсно енцефаліт належить до дуже тяжких захворювань. Тут я не буду казати, що це міф, але те, що там може бути не тільки енцефаліт, так. Ознака того, що кліщ заразив, це червоне кільце навколо укусу. Не обов'язково. У 1/3 людей після нападу кліща в місці укусу може з'являтися так звана кільцева ерітема. У 2/3 такої ерітеми взагалі не буває. Від ураження кліщем врятує вакцина. Тільки при деяких захворюваннях є вакцина проти того ж кліщового вірусного енцефаліту, є проти хвороби Лайма, але в Україні вона не застосовується. На превеликий жаль, ну, вона не входить до переліку обов'язкових щеплень. За кордоном щеплення проводяться групам професійного ризику. Це, зокрема, лісівники і ті, хто зайняті роботами в польових умовах. І на завершення, якщо людину вкусив кліщ, допоможе рослина олія, тоді комаха задихнеться та вилізе сама. Чи це правда? Абсолютно. Випробувано на практиці, тому в числі і собою, це не допомагає. А може погіршити стан? Не треба механічним способом видаляти кліща. А якщо залишиться частинка кліща після видалення на шкірі, чи несе це загрозу? Не бажано, тому що в тій частинці можуть знаходитися ті самі борелії. Потрібно все одно звернутися до медиків? Якщо таке сталося, і не повністю видалили кліща, все рівно треба звертатися за медичною допомогою. Дякую вам за розмову та роз'яснення. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Володимиром Паничевим, лікаром-епідеміологом, заступником директора обласного лабораторного центру. Бережіть себе. До побачення. До побачення.